Першим побачив таку знахідку місцевий житель Василь Фліс. Чоловік каже, з вересня 2019 року тут зробили сміттєзвалище, куди звозили різне сміття. Збирав гриби в серпні місяці, тут ще нічого не було. А в вересні вже пізно прийшов, то вже побачив, що була свалка. І в грудні місяці я звернувся до голови сільської ради, і я їй це говорив. Вона казала, ми будемо приймати міри, і які міри до цієї пори ми не бачимо. Ніякі міри не приймалися, так свалки як були, так і є. Свиней відходить. Свиней ці відходи звалені, є місця, великі машина привозить, які обвали, видно, з шкури зняті, обвали віддільно зроблені, це якийсь м'ясокомбінат. Бо це дядько не вивезе, бо він все на базарі продає. Там, де зараз купа сміття, колись була зона відпочинку. Хто і навіщо вивіз сюди рештки тварин, наразі невідомо, розповідає житель села Гвардійське Віктор Шендера. До мене подзвонив брат і сказав, що за селом є вивезена купа костей з-під тварин. Тут між Немичинцями і селом Немичинці, селом Гвардійське, є дорога до ставка, як ми називаємо, степ. Тут є ставок, лісок, відпочивають люди, приїжджають літом покупатися. І навесні виявилися неприємні запахи і виявили купи вивезених скелетів костей з-під свиней. Ну і тут хочемо це питання вирішити, щоб це утилізувати, якось порядки навести. Працівники поліції Хмельницького району зафіксували факт несанкціонованого сміттєзвалища у селі Гвардійське, каже начальник Хмельницького районного відділення поліції Василь Пташук. Відібрали звернення в людей, вони написали заяви з проханням встановити, хто це зробив, це стихійне якби кладовище тварин. На даний час матеріали зареєстровані у журналі єдиного обліку. Проводиться перевірка, нами проводяться заходи щодо виявлення і встановлення осіб, які це якби вивезли і організували це кладбище. Якщо дані особи будуть встановлені, буде вирішуватись питання про притягнення їх до адміністративної відповідальності. Рештки тварин відправили на дослідження у лабораторію, каже начальник Держпродспоживслужби у Хмельницькій області Василь Грушко. Ми відібрали там рештки тих кісток і відправили в лабораторії на дослідження, щоб виключили африканську чуму свиней. Я не можу вам зараз на 100% сказати, що була зустріч з головою селища чи ОТГ, але команда така районному управлінню є. Зустрітися, обговорити ці питання, наскільки можна врегулювати цю ситуацію, можливо, знайти винних і впорядкувати те сміттєзвалище. Якщо воно не санкціоноване, воно має бути закрите і не має права ніхто туди вивозити. Згідно закону України про відходи, контроль за ліквідацією несанкціонованих сміттєзвалищ здійснює орган місцевого самоврядування, каже заступник директора Департаменту природних ресурсів та екології Хмельницької обласної адміністрації Руслан Якубаш. Надають відповідь, якщо вони встановлять тих чи інших власників відходів. Власник відходів має ліквідувати стихійне сміттєзвалище і відновити земельну ділянку, якщо було нанесені збитки або шкода. У разі невиявлення власника відходів орган місцевого самоврядування має вжити вичерпних заходів щодо ліквідації стихійного сміттєзвалища. Голова Гвардійської ОТГ Тетяна Нетреба від коментарів Суспільному відмовилася. Андрій Гумений, Неля Шпулак, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.